хабарі на чималі суми. Вона сказала: Андрій, платиш за кожну точку по $1000. Це що, Хрестецька, що це президент чи що? Фейкові підприємці. Може бути на мене записано, але мого там нема нічого. Бізнес, що віджимають. Вона думає, що то вже ліс, озера, все є. Трошки апетит великий. Дивіться наше розслідування про керівницю Шацького нацпарку Марію Хрестецьку вже цієї середи, 22 червня о 14:30 та 19:30.